У день пам'яті жертв Голодомору і політичних репресій у Бердичеві відбувся мітинг. Його відкрив міський голова. Громадськість, представники міськвлади та партійних організацій у скорботі запалили свічки. До пам'ятного знаку постраждалим від Голодомору люди поклали квіти та пшеничне колосся і схилили голови у мовчанні. Людмила Вознюк, свідок подій 1932-33 років, згадувала страшні факти з життя своєї сім'ї. Політичні репресії зруйнували і родину Вероніки Доброхотової. От этими сводами, от этих сооружений лежат очень много наших бердичевлян расстрелянных, в том числе и мой отец Загоровский Антон Валерьянович. Он был очень порядочный, очень добрый, он любил свою родину, он любил свой народ. Но родина ему очень горько отплатила. 10 сентября 1937 года отец должен ехать был на пленум в Киев. Он сказал маме, что я не беру партбилет, я не одеваю парадный костюм, потому что если бы я и пробегу, ты же знаешь, что сейчас творится, и я приду переоденусь. Как ушел наш отец, и вот уже 69 лет. За словами голови Бердичівської міської організації народного руху Івана Лобая, Голодомор був кривавим свавіллям, штучно створеним тоталітарним режимом. Жахливою сторінкою історії називає його вчитель 10-ї школи Ірина Букшук. Пекло, створене в Україні під час Голодомору, неважливо порівняти ні з чим. Це був жах, коли люди гинули на всеплодючих землях, землях, які шанували в усьому світі як житницю. Я думаю, що наш з вами обов'язок сьогодні – шанувати пам'ять, зберегти пам'ять про тих, хто не дожив, хто не долюбив, про живих і ненароджених. Дослідники наводять різні цифри загиблих під час Голодомору. За приблизними підрахунками, він забрав життя 14 мільйонів людей.